Доброго вечора. Бажаю телеглядачам і радіослухачам. Я Наталя Поляниця. Запрошую вас у вечірню студію під абажур. 9 листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. Знаєте, Олесь Гончар, письменник, колись сказав, щоб мова тобі повністю відкрилася, потрібно бути в неї залюбленим. От мій сьогоднішній гість, він залюблений в українську мову. Він розвиває, зберігає, збагачує її на різних видах своєї діяльності. Це і просвіта, це і письменництво, це і громадська діяльність. Я сьогодні запросила до студії голову Хмельницького обласного об'єднання Товариства «Просвіта», поета, члена Національної спілки письменників України, доцента Хмельницького національного університету Віталія Михайлевського. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже рада бачити вас. Навзаєм. Віталію, давайте так, як ми під абажуром, так, як у нас така вечірня студія, а на вулиці осінь. От почнемо спочатку з осені. Тому що я не знаю, сподіваюся на те, що от як поета, як митця, осінь вас однозначно надихає. Тому що я не можу здивитися на ту золоту осінь. Мені щось робиться, мені хочеться обійняти весь світ. І я так сподіваюся на те, що ми ж бачимо дуже багато прикладів. Музиканти, філософи, поети, художники, фотографи. Наскільки, ну і можна продовжувати, так? Що для вас осінь, Віталія? Для поетів, не тільки для мене, осінь – це пора, коли пишеться найбільше, найкраще, і здається, що воно найпотужніше. Так і є, це правда. Мабуть, так? Що так, тому що осінь – це вже час, коли можна чуть-чуть задуматися, трошки більше є можливостей посидіти десь, сховатися в куточку і осмислити те, що відбулося весною, літом, і того, чого чекати зимою. Як і осінь життя, правда? Як осінь життя, звичайно. Здається, що це тут золота мудрість приходить саме восени. І хочу сказати, що в мене з осінню ще пов'язане те, що я народився на початку листопада. У мене зовсім недавно був день народження, і я вже тепер раніше з нетерпінням, дякую, чекав цього дня. Тепер вже так філософськи. Як свято, святкова осінь для мене, то в мене навіть є такий вірш «Святкова осінь». Почитаєте? Звичайно. А давайте одразу. На що мені така святкова осінь? Я ще за літом плачу уночі. Ще зірка вірна світить у дорозі, і музика на світ увесь звучить. Кохана руки покладе на плечі, погляне в очі. Боже, вір, не вір, є море мрій. І, звісно, ще не вечір, і не створив іще свій кращий вірш. Нехай роса виблискує печаллю, блукають під вікном туман густий. Вже й журавлі останні прокричали, а я гріхи не прошу відпустити. Мене у гості кличе краля осінь, а я за літом плачу уночі. Моє люблю, невимовлене досі, у вальсі цім нарешті прозвучить. Ну, романтик, романтика відчує завжди. Я скільки вас знаю і пам'ятаю, ви дійсно поет-романтик. І ваші вірші дуже подобаються жінкам. Вони їх вчать на пам'ять. Я в цьому переконана просто 100%, тому що я з ними спілкуюся. І не тільки з жінками Хмельниччини, але і ближніх наших областей, які до нас ближче. Добре, Віталія, давайте тепер більш такі, як то кажуть, вже серйозні теми. Перейдемо безпосередньо до об'єднання Товариства «Просвіта» нашого Хмельницького обласного. Але спочатку, бо я би хотіла поговорити про Всеукраїнське Товариство «Просвіта». Так? Тому що цьогоріч, наскільки я пам'ятаю, 8 грудня буде 150 років. Так? Вважайте, це 1868 рік у Львові було створено Всеукраїнське Товариство «Просвіта». З якою метою? Що було перед тим, чому була необхідність у створенні? Необхідність була зумовлена умовами, які склалися тоді, тому що українство було під гнітом Польщі, саме у Львові інтелігенція зібралася для того, щоб визначитися, хто ми є, а ми є українцями. А для того, щоб українець українцям міг допомогти і якось зорганізуватися, створили товариство. І, зокрема, його була сама влучна організуючий початок – це навколо мови. Саме навколо мови.
ідентифікували один одного за мовою. І саме тоді лозунг «Свій до свого по своє» якраз народився саме Товариством української мови «Просвіта». І він зумовлено було не тільки вивчення мови, чи трошки освіту дати людям, хоча б початкову, а те, щоб допомогти в веденні якоїсь виробничої діяльності. Створилися кооперативи, кооперативний рух. І вже «Свій до свого про своє», один виробляє то, інший виробляє то. Вона зародилася спочатку з таких ідей і з таких цілей. А потім, звичайно, це було завдання розвивати мову, зберігати культуру, визначатися, як ми, українці. Спочатку це було в Львові створено, а потім вже розійшлося на велику Україну, трошки пізніше, звичайно. Ну, ми можемо говорити вже так, такий місточок ми, власне, зробили до Поділля, бо на Поділлі не одразу з'явилося, там, через, скільки вважаєте, через 38 років, після того, як у Львові було створено Всеукраїнське товариство «Просвіта». Розкажіть і про, власне, наш, як то кажуть, рідну нашу «Просвіту» Хмельницьку обласну. Більше. Це 1906 рік. Так, в 1906 році було створено Подільське товариство «Просвіта». Воно було створено в Кам'янець-Подільському. Угу. Тоді головою першим був Кость Солуха, лікар. Дуже поважна людина. Його поважали всьому. І не тільки в місті. І зараз, 2 роки тому, від бібліотеку центральну Кам'янецьку міську назвали його іменем Костя Солухи. Це дуже приємно. От. І «Просвіта» проіснувала до 21-23 років. Ну, задачі були ті самі, так? Звичайно, ті ж самі задачі, тому що українство було постійно в такій ситуації, що їм треба було об'єднуватися і доводити, що ми самі українці. От ви зараз говорите, мене таке враження, що ви говорите про наш час. І в наш час так само. Те саме, ну, звичайно, змінилися і обставини, і все. Але так само «Просвіта» і більшість організацій, які покликані дійсно захищати усе українське, до речі, «Свій до свого по своє», так. Та зараз «Купуй українське», «Читай українське», та «Підтримуй українське». Тобто те саме абсолютно. Так, так, так. Потім «Просвіта» була відновлена в 92-му році. Вже як до 23-го наша... проіснувала, так, так? І в 93-му була відновлена. Так, знову. В 1992-му була відновлена вже як Хмельницьке обласне об'єднання Товариства «Просвіти». І ми маємо вже 26-й рік, як відновилося товариство, і готуємося до 150-річчя нашого товариства. Будуть якісь конференції, зустрічі? Звичайно, ми готуємося не тільки, що конференції, зустрічі, хочемо провести курс лекцій і зустрічатися з просвітянами нашої області, і не тільки нашої. Я мав можливість і щастя бути 2 тижні тому в Львівській області, зустрічався з головою Львівського об'єднання. В Тернополі були тиждень тому, також зустрічалися, тому що «Просвіта» звідти корені, і там люди більше до цього приязно відносяться, і більше історична в них пам'ять. Вони дуже люблять казати, що в мене дідусь, прадідусь ще був просвітянин, для них це як визначення. Місія, як це визначення. Особливо Кобзар, якщо збережений ще того століття, тому що... Що читали дуже, в них більше як така... Як навчали мене українською мовою. Так, звичайно, звичайно. Це дуже приємно. Важливо. І в нас в Кам'янець-Подільському буде просвітянський... Науково-просвітянська конференція 27 листопада. Якраз цього місяця. Так. Поєднання 100 років університету імені Івана Огієнка і 150 років «Просвіта». Це 2 таких події потужних, які не випадково будь поряд і відзначаються. Ну, знаєте, не знаю, наскільки наші глядачі обізнані, власне, про діяльність «Просвіти» як такої, бо те, що назву вони чули, це однозначно. Та? Я би хотіла, щоб ви коротко розповіли про те, по-перше, хто є членами «Просвіти». Ну, загально, хто може стати членом «Просвіти». Та? От. І, по-друге, на яких, скажімо так, напрямках все ж таки ви робите найголовніший акцент? Членом «Просвіти» може бути будь-яка людина, яка любить Україну, якщо коротко так сказати, вона відчуває себе українцем, хоча може бути і іншої національності. А наскільки важлива мова спілкування, знову ж таки, якщо людина любить, відчуває, хоче, вважає,
спілкуються там російською чи якоюсь своєю там іншою мовою, до прикладу. Ми зараз не те, що просимо, навіть вимагаємо, щоб була мова спілкування українською, бо це перша, одна з основних заповідей просвіти, що будь українцем, спілкуйся українською мовою. Вивчити мову – це зовсім не важко. Я деколи студентам, деколи дітям говорю, в звичайному побутовому спілкуванні потрібно 800 слів знати. Для інтелігентного – 2000, а потім ще є кілька тисяч, може менше, може більше, якихось специфічних термінів. От ви говорите, а я усміхнулася, тому що нещодавно буквально прочитала, що за 27 років не могли вивчити українську мову, а поїхали до поляків на роботу за 3 роки від зубів, як кажуть, вискакує. Звичайно, все можна. Тому що саме збереження мови – це є той наріжний камінь, на якому ми стоїмо. Ми просто потрібно спілкуватися українською. Потім в нас є 11 районних організацій, осередків. І ми працюємо з ними більше, кожен на своїх місцях може працювати, ми на своєму, на обласному рівні. Зокрема, зараз відбуваються такі громадські рухи, громадські конференції за українську мову. Вже 8 конференцій відбулося, де просвіта якраз є одним з організаторів. Центрових. У нас було в Хмельницькому в червні місяці, в жовтні було в Шепетівці і в Кам'янець-Подільському. Бачите, це як мало змінилося форум. Життя насправді, звичайно, так? Тому що мову треба зараз захищати. Як ми вже 27 років незалежності, але питання мови залишається визначальним, тому що бачите, навіть такі заклики є там, де російська мова, там і Росія. Ми ж бачите, хочемо, скільки б не закликали, має бути в людини певна мотивація, напевно, до того. Мотивація яка може бути? Мова – це код нації, ти тут народився, ти маєш, в принципі, знати цю мову. Головне, щоб ти того захотів, бо ми всі свого часу розмовляли по-різному, як то кажуть. Добре, давайте перейдемо, бо вже глядач, напевно, звернув увагу і на те, що от у мене в руках є такі два альманахи, і у вас, можна я покажу теж, є така книга, яка називається «Слово єднає». Ось це нещодавно вони вийшли, особливо це другий альманах і книга «Слово єднає». Я знаю, що в нас у Хмельницькому існує літературний фестиваль з назвою «Слово єднає». Прошу, Віталію, звідти. Там це видання зібрало у собі письменників, поетів, які за 3 роки брали участь у цьому фестивалі. Розкажіть більше. Так, так. Фестиваль був організований у 2015 році. Його завдання основне було зібрати наших літераторів, письменників, поетів, які є у Хмельницькому і Хмельницькій області. Більше було завдання навіть у місті Хмельницькому. Але на другий фестиваль, рік, взагалі, він проходить на День міста, на День щороку, міста, щорічний. Так. Він так і буде продовжуватись щорічним? Він буде зараз через рік. Раз на два роки. Цього року у нас була тільки презентація цієї книги, це результатами 3 років. Наступний рік, 2019, буде фестиваль. Але він набув такого розголосу і розширу, що до нас не тільки вже з області приїжджають. Того року, в 17-му році, були спеціальні гості. Це Василь Шкляр, Марія Чумарна, брати Капранове. Знані авторитетні письменники. Так, так. Лора Підгірна, Наталка Михно. Приїхав Григорій Половинко з самого Луганська. З окупованого їхав десь, не знаю, як добирався, також був. І дуже приємно, що саме в День міста, і місто нам забезпечило коштами цих спеціальних гостей. Це в рамках програми «Читай українською», так? Так, в рамках програми «Читай українською». І ми запрошуємо, наше завдання було запросити саме з східних областей, із переселенців з Криму, для того, щоб показати. Це йде і популяризація, так би мовити, міста нашого, так? І так само йде популяризація нашого інтелекту, нашого міста. Звичайно, так. Однозначно у цій книзі я бачила, я знаю, є і Віталій Михайлевський, який також був не тільки організатором, але й учасником фестивалю «Слово єднає». Вірш на часі. Добре, хочу сказати, що це якраз просвіта також виступила одним з організаторів такого фестивалю. Підтримала бібліотечна система зразу, управління культури. Тамара Козицька. Так, управління культури Артем Ромосяков. І ми дуже плідно працюємо. І надіюся, що цей фестиваль, якраз «Слово єднає», став приводом для розвитку літературних процесів, зокрема, у місті. Тому що місто, міський голова –
підтримує. Олександр Семчесин замітив, що наскільки зараз потужно підтримав, створили цю програму «Читай українською», де виділили кошти на видання альманахів, які ми потім я ще настільки раз захопилася розмовою, що забула ще раз просто нагадати нашим глядачам, хто сьогодні у мене у студії. Ви дивитесь програму «Під абажуром». Віталій Михайлевський і поет, і займається просвітницьким напрямком, і доцент Хмельницького національного університету. Сьогодні у мене у студії, і зараз він готовий прочитати нам вірш. Якраз вірш буде про мову. Бо поезія – це не найкращі слова в найкращому порядку, а вища форма існування мови. От. Якою мовою ти плачеш, немовля? Чиїм ти небом укриваєшся, козаче? І що горить земля, моя й твоя земля, не віримо і не бачимо неначе. Спимо допоки, вкотре круковари дня кидає оком чорним, де б чуже украсти. Борітеся, поборете, щоб дух піднять, нам треба голосу твого, Тарасе. Усе не так, як треба, вчились, і не втих, тому й за брата нас, молодшого, держали. Візьмемо ж слово із джерел своїх святих за честь і славу вільної держави. Дніпро у нас один, Україна одна, і з крапель віри завирує правди річка, а замість того, щоби морок проклинать, сам запали хоча б маленьку свічку. Ой, як це правильно сказано, Віталію, просто. Дійсно, почни з себе, так? Так, щось так, своє, так, дай, щось дай своє. Свій вогонь, і буде тоді велике багаття. Так. Дай свою якусь маленьку таку іскру, дай, і тоді з'явиться то велике багаття на ім'я України. Так, правда? Так, звичайно. Так. Бачите, я вже теж заговорила поетичними метафорами. Добре, давайте продовжимо далі. Власне, про оці такі яскраві видання, альманах, який називається «Південний Буг». Так. Знову ж таки, ми дуже того хочемо, усі, хто живе у Хмельницькому, та, щоб наше місто було інтелектуально розвинутим, та, щоб воно дійсно відповідало тим вимогам Європейського Союзу так само, та? І щоб у нас жили культурні люди. Так. Та? І це була одна із тих завдань, власне, завдяки якому вийшли ці два альманахи. Розказуйте тепер ви. Це цей перший, так? Цей перший альманах «Південний Буг» був він тематичний, це про героїв АТО. Якраз ми його випускали в лютому 2018 року, про Майдан і про героїв АТО. Друге число вже вийшло до Дня козацтва. Тут якраз присвячене питанням мови. Про конференцію, яка відбулася за українську мову, твори, поезії. Більшість такого патріотичного спрямування. Але це саме, зараз показує друге. Так, саме про питання мови. Це, тут він буквально нещодавно вийшло. Але знову ж таки, от різниця між книгою та також альманахом, можна літературним, та слово єднає і цим. У чому? У чому? Тут що зібрано? Не тільки зовні, звичайно. Я розумію. Та? Тут зібрано 115 авторів, поетів, письменників, літераторів, 9 спеціальних гостей. Це будь-хто. Чисто ті, хто були на слові. Хто були на фестивалі. І в них один розворот на кожного автора дається. І все. Тут можна писати більше, можна писати менше. Тут є літературна критика, є проза, є бачу, поезія, є відношення, короткий аналіз ситуації, мовної ситуації політичної. Тобто це вже новели, та? Звичайно, оповідки, це вже такий як художньо-публіцистичний альманах з претензією на часопис, який буде подалі. Тому що завдання кожного різне. Це як бібліографічний показник, коротка інформація про автора. Переважно про це його, поети, правда? Переважно а тут поети, різно. А тут і письменники, різні. І поети, та публіцистика різна тут є. Дійсно. Чому назва «Південний Буг»? Ну, я розумію, що це наша головна річка. Та? Ми хочемо, щоб про місто наше знали, як про місто інтелектуальне, місто красиве, місто, де починається, вірніше, починається чуть-чуть далі, але тут воно набуває вже сили, саме в місті Хмельницькому річка, Південний Буг. І ми хочемо, щоб подалі, як тече ріка Південний Буг, далі аж до моря, щоб ми поспілкувалися з поетами,
письменниками і літераторами інших областей, зокрема, це Вінниця, частина Кіровоградщини. Презентувати там ці альманахи саме в розрізі популяризації міста Хмельницького. Так, саме популяризації міста Хмельницького, і може вона виліться в якісь інші ще проекти, знаєте, з цими, де є Південний Буг, і навіть запросити їх до участі в альманасі, і потім може спільні проекти робити не тільки літературні, а якісь. Але, наскільки я розумію, альманах виходить раз на півроку. Чи немає у вас такого бажання зробити це часописом і виходити, скажімо, раз на квартал? Та? Бажання є, що треба подивитися, які в нас будуть можливості. Ми дуже завдячуємо, ще раз наголошую, саме міському голові за те, що фінансує нас. Ну, це, тому, да, що... це ж існує програма, читай українську, ми знову до неї повертаємося. Та. І завдяки цій програмі, це дійсно приємно, коли у тебе якесь плече, та, коли так, тебе підтримують. Так, звичайно. А щоб воно було часописом і 4 рази в рік, то треба 2 рази більше фінансувати, по крайній мірі. А тим паче дійсно таке гарне видання, дійсно. І приємно і до рук взяти, і дійсно посидіти, почитати, познайомитися. Я хочу сказати, що це альманах обласної організації Національної спілки письменників України, міської організації Національної спілки письменників України і міської Хмельницької міської ради. Це наших три. Спільна така організація. Добре, давайте тоді ще у нас є час, я дуже тому тішуся, тому що ми можемо поговорити про ваші особисті проекти творчі. Справа в тому, що ви наважилися на такі вечори творчі. Причому вони проходять вже не перший рік, що от їх чекають, вони бажані, тому що знають, що Віталій Міхалевський, як він творчо підходить до того всього, до організації. Я маю на увазі теракотові котики, і я маю на увазі божелі. Так. Розкажіть більше. По-перше, назва теракотові котики, вона всіх одразу, що то є таке? До чого там коти? Розказуйте. Я хочу таку маленьку підводку зробити, що Коко Шанель колись сказала, що люди цікавляться не модою, а тими небагатьма, хто її творить. Я взяв цю собі фразу за правило, що побільше треба зустрічатися з тими, тому що люди пізнають твою поезію через особисту зустріч, так, або правда, через особисте враження, яке популяризація буде власного популяризація мистецтва. Треба самому такий час, що постійно через засоби інформації, через засоби просто особистого спілкування. І ми маємо гарного друга. Але люди люблять шоу. Люди люблять, розумієте, як би там не було. Звичайно, там все одно елемент шоу має бути в тому представленні. Бо одна справа, коли прийшов поет, скажімо, відкрив книгу, сказав, добрий день, я такий та такий, то почитав і пішов. Але ж Віталій Михайлевський підходить до цього трошечки інакше. Теракотові котики, вони зазвичай проходять в березні. В березні. 1 березня – Всесвітній день кота, 3 березня – Всесвітній день письменника. Ну, до чого там письменник, я розумію, до чого кіт до вас, розкажіть. Ми для того, тому що багато поетів весною починають писати активізуватися. Про активізувати творчо, починають писати в основному про кохання, що ну, а це ж як кого ж брати, як не котів. А теракотові котики, тому що ми хотіли взяти якогось рудого, щось такого, щоб, знаєте, як символ, як символ. Теракотовий колір, теракотовий, тут алітерація така гарна йде, котики, і тому що так вибрано. І це у першу неділю березня ми робимо. Зазвичай проводити. Зазвичай в монотеатрі КУТ маємо гарну другу Володимира Смотрителя, він нам надає приміщення. І там збираються так само ваші так колеги, бажали, так? Колеги звичайно, по цеху, і ті, хто хоче побачити це. Це в нас спеціальна є, хто хоче подивитися. Я знаю, подивитися. Що там це з гумором все відбувається, звичайно. Переодяганнями, карнавалізація певна. Дрес-код певний. Там є певні в нас теми, по яких треба підготувати поезію або прозу, або гумореску. Ну і ще декілька слів про божолє. Божолє – це є таке свято європейського вина, 3-4 листопада. Ми вже 4 роки я роблю отаке поетичне свято, де з елементами після того розказуємо, як робиться вино, як пишуться вірші, співають пісні. Тобто певна така культура. Це певна культура, яку ми не... Вона більше поетичного, літературного спрямування, але навколо ось такого куштування молодого, молодого вина, про нього щось розказуємо, спілкуємося. Тому що багато людей є зараз такими завзятими
Ну, не скажу виноробами, але аматорами виноробства. Просто справа в тому, що не усі глядачі знають, звичайно, у Віталія Михайлевського чудовий просто сад. І він експериментатор. У нього так, там і райські яблучка, і які хочете різних сортів. Це я вже роблю. Так. 14 сортів вина. І виноград, тобто є що. Але біля нього, звичайно, треба і походити, і виростити це все. Віталій, наостанок, звичайно, хочеться наостанок почути ще від вас вірш, і ми будемо завершувати програму. Добре. І буде вірш. Коли мене ти запитаєш, де ти, тоді скажу, без тебе я ніде. І буде вірш, як відкриття комети, як спалах зірки, що для нас паде. Коли мене ти запитаєш, з ким ти, тоді скажу, без тебе я ні з ким. І буде вірш, як волошковість жита, як розкіш грому з голосом м'яким. Коли мене ти запитаєш, хто ти, тоді скажу, без тебе я ніхто. І буде вірш, як неумілий дотик, як снів твоїх дозволений ковток. Дуже дякую. І нехай буде вірш. Хай буде вірш. І нехай буде мова. Хай буде і нехай мова. Буде українська нація. Так. Правда? Хай буде. Так. Так. Ну, так і буде. Так. Буде обов'язково, воно є. Так. Воно є, просто ми ще дійсно підкріпимо, допоможемо, і все буде нормально. Я дякую вам за участь під апажуром. Мені дякую, з вами було дякую. Дуже приємно, романтично і водночас розумно. Я ж кажу, поєднання от, гумору, інтелекту мені дуже до вподоби, і саме цим ви мені подобаєтесь. Дякую вам. Дякую, до побачення. До побачення. І також дякую нашим глядачам, ви дивились програми під апажуром. Дочекайтеся наших наступних випусків, буде не менш цікаво. А з вами була Наталя Поляниця. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення.